Чи можна практикувати медитацію? Саме по собі слово медитація означає ось роздуми, роздумування, перебування з чимось. І коли відповідати на питання, чи от можна практикувати медитацію, чи не можна, спершу слід розібратися, що людина саме має на увазі. Тому що якщо ми говоримо про трансцендентну медитацію, буддийську практику, це буде одна історія. Коли ми говоримо про християнську медитацію, це зовсім інша історія. Але чи в першому, чи в другому випадку йдеться про те, що людина намагається роздумувати над чимось. Не забігаючи вперед, спершу подивимося на оцю суть, чим є медитування. Це те, чого бракує зараз у наш час, де постійно бракує часу на те, щоб подумати. Подумати над чимось важливим, подумати над своєю душею, своєю вічною долею, і цього найбільше бракує. Що вже казати про молитву, тобто про спілкування самого себе з Богом взагалі. І в цьому плані людині медитації, звісно, бракує. Чим відрізняється от саме ця християнська медитація від трансцендентної медитації, не християнської, буддистської? Це те, що в християнській медитації людина роздумує над Богом, намагається зустріти Його, намагається зустріти Його Слово, намагається молитися. В цій молитві людина передусім шукає Бога. В трансцендентній медитації людина намагається передусім розчинитися в нічому, намагатися увійти в небуття, перестати думати, перестати щось відчувати, війти в так званий той самий стан нірвани. Так от, для християнства це щось дуже віддалене і абсолютно непідходяще. Тому що ми не можемо перестати існувати, ми не можемо перестати думати, ми не можемо перестати відчувати. Ми можемо покерувати якось своїми емоціями, щоб вони, наприклад, не були поганими, а були кращими. Ми можемо якось пережити свій біль. Сьогодні, до речі, інші питання також будуть на цю тему. Ми можемо, наприклад, якось усвідомити те, що відбувається, чи надати сенсу і цінності тому, що відбувається. Натомість увійти в небуття – це фактично бажання пережити прокляття. Тому що ми, коли з'являємося на цей світ, коли з'являється наше тіло, з'являється наша душа, то ми покликані з небуття в буття. Те, щоб бути, існувати. Натомість перейти в небуття – це перестати існувати. Наше тіло перестає існувати, коли ми помираємо. Але наша душа вічна. Ось в цьому є різниця між християнською медитацією і нехристиянською медитацією. Про яку саме з медитацій запитує автор питання, я не знаю. Натомість відповідаю, що християнська медитація – це так, якоюсь мірою можна назвати молитву Вервиці Розарію. Можна назвати християнською медитацією, бо ми роздумуємо над таємницями. Благовіщення, коронування тернем, розіп'яття, смерть, воскресіння, зіслання Святого Духа. Або коли медитуємо, роздумуємо так само Ісусову молитву. Можливо, хтось з вас її практикував, чи практикує, чи вміє, то ось вельми рекомендую. Це також медитація досить глибока, де роздумується не над окремими таємничками, а де роздумується тільки над цими словами: «Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного». Ну і так повторюється і по багато-багато разів. Це також медитування, але медитування над цими словами – це намагання усвідомити цю Божу присутність. Отож, не християнська медитація – це щось одне, християнська медитація – це щось зовсім інше. По-іншому можна теж сказати, що от можна медитувати не в плані молитви, там християнської чи не християнської, але хтось медитує над, скажімо, якимось твором мистецтва. Або хтось вдивляється, споглядає там схід чи захід сонця. І це виглядає дуже гарно. Людина дивиться на це, споглядає, чудується, медитує, тішиться з того, що це сотворіння є таким прекрасним. Ну, це ж теж якесь медитування, роздуми, затримка. Також та ж сама людина питається про те, чи можна практикувати йогу, чи не можна. Що людина взагалі знає на тему йоги? Чим вона є? Чи це тільки комплекс фізичних вправ, і людина просто щось робить або чогось не робить, якісь там розтяжки, якась там певна гімнастика, якісь там дихальні вправи. Будь-яка людина, яка трішки розбирається над цими у цих практиках, вона скаже, що це все фасад. Суть йоги, вона духовна.
вона саме в тому, щоб відкривати ті чакри і пізніше десь там з'єднуватися з тим самим там небуттям і далі. Але ми туди вже з вами йти не будемо, бо ми як християни туди не ходимо. І тут хочу сказати, що якщо хтось каже, так я просто робити буду ці практики, ну це трішки подібно, як хтось скаже, що от я собі куплю машину, але от їздити нею не буду. Поміняю колеса просто, щоб в гаражі гарно було, а їздити не буду. Кусок ковбаси куплю, але також її їсти не буду, нехай собі просто стоїть для краси. Розумієте? Воно трохи без сенсу. Вправи в йозі є складовою духовної частини. І одне поєднується з іншим, а не одне просто є само по собі. Тому, коли хтось каже, що я просто виконую вправи, ну то в таких випадках кажеться, а чи не хочете ви порозмовляти з моєю бабкою? Ну так само і в цьому випадку. Ну, це дуже сильно схоже на розмову з моєю бабкою. Щось таке дуже несерйозне. Ні. Одне йде з другим. Духовна складова йде з фізичною складовою. Ніколи не окремо. Ось така відповідь на це питання.